Привіт! Погода сьогодні чудова, і ми підемо на прогулянку. Спочатку треба вибрати одяг. Футболка, шорти, кросівки. А ще знадобиться рюкзак або сумка. Я візьму пляшку води, батончик, гранола, мобільний телефон, ключі та навушники. І кепку або сонцезахисні окуляри. А що берете з собою ви? Я беру пляшку води, ключі, гроші, телефон, на вулиці, кнопка, світлофор, проїзна частина, машина, пішохідний перехід, парк, велосипедна доріжка, велосипедист, пішохідна доріжка, вона біжить, жовті квіти, гуска, заєць, я заходжу в ліс. Тут живе мавка. Я біжу. Я п'ю воду. Пульс високий. Я йду повільніше. Дерево, дерева. На вулиці сонячно, хмарно. Я біжу. Я гуляю. Я п'ю воду. Прогулянка – це дуже добре для здоров'я. Рухатися корисно. До зустрічі у наступний раз.